Історії про невідомих істот існують стільки ж, скільки й саме людство. У різні епохи в печерах, замках чи хатах розповідали про лісових велетнів, морських зміїв, підземних чудовиськ або крилатих створінь, які чатують на вас вночі, особливо коли ви чимчикуєте до холодильника. Частина таких створінь стала міфологією, частина – фольклором, а деякі з них у ХХ столітті отримали назву криптиди. Так називають істот, існування яких припускається, але не підтверджено наукою. До цієї категорії зазвичай відносять Бігфута, лохнеське чудовисько, Єті або Чупакабру, яка передавила курей дядька Петра у селі під Коростенем. Але чому у 21 столітті, коли людство підкорює космос і розвиває штучний інтелект, віра в криптидів та іншу паранормальщину лише стає міцнішою? Ну, по-перше, це баблішко, адже, як я казав в одному зі своїх відео, лохнеське чудовисько приносить для її величності 50 мільйонів фунтів щорічно, а Бігфут для Трампа – 140 мільйонів доларів. Ну, а друга причина, чому ми бачимо монстрів – наш мозок. Дослідження показують, що віра у загадкових істот виникає через ряд психологічних механізмів. Один із них – це пошук закономірностей. Людський мозок еволюційно налаштований знаходити структуру та сенс навіть там, де їх може не бути. Наприклад, в піснях «Древо». Така здатність колись допомагала виживати. Якщо в шумі трави здалося, що там хижак, краще помилитися і втекти, ніж ігнорувати небезпеку. Коли ж такі спостереження накопичуються, вони починають формувати історії, які більше нагадують байки діда Миколи після того, як баба Ганя заховала від нього самогон. Але дослідження фольклору показують, що з часом такі історії приживаються і перетворюються на міські легенди. Наприклад, у гімалайських регіонах здавна існують історії про єті, у корінних народів Америки – про Вендіго, у джерсійців – про джерсійського диявола, у росіян – про свободу слова. У кожному випадку легенда виростає з поєднання випадкових спостережень, культурних традицій і людської схильності будувати пояснення там, де інформації бракує. У ХХ столітті ці історії почали існувати і у масовій культурі. Жовті сторінки газет, телебачення та телеканали, подібні до Fox News чи РЕН-ТІВІ, ну або ж шоу на кшталт телемарафону, а згодом і інтернет перетворили міські легенди на світове надбання людства. В результаті, після такої маси медійних повідомлень про спостереження дивного, кількість нових свідчень про паранормальне різко зростає. Психологи називають це ефектом очікування. Коли люди знають, що десь нібито бачили загадкову істоту, вони частіше інтерпретують незрозумілі події саме в цьому руслі. Тож криптозоологія опиняється на перетині кількох сфер – психології сприйняття, культурної антропології та масової культури. Через це чутки про загадкових істот з'являються знову і знову, незалежно від епохи, технологій або рівня освіти. І про одну з таких історій, яка почалася в американському містечку, я розповім вам сьогодні. Тож натягуйте ваші шапочки з фольги, тисніть вподобайку, щоб вас прибульці не вкрали. І починаємо! У найцнотливішому штаті Західна Вірджинія розташований населений пункт Пойнт Плезант. Це тихе провінційне містечко, де живе трохи більше 4 тисяч людей. Довгий час воно не привертало ніякої уваги. Єдиною подією, що нагадувала про нього в історичних підручниках, була битва періоду війни за незалежність США. В іншому це було звичайне місто зі своїми реднеками та мага. Ситуація змінилась восени 1966 року. Саме тоді Пойнт Плезант раптово опинився в центрі уваги журналістів, дослідників і любителів загадкових явищ. До міста почали приїжджати репортери, агенти ФБР, зоологи та божевільні, які вірять в історії мутного походження. Причиною стали повідомлення місцевих жителів про дивну істоту, яку бачили в околицях. Згодом вона отримає назву Мотмен або ж людина-метелик. А чому, ви дізнаєтесь незабаром. Отож, ніхто не міг пояснити, що то за створіння і де воно живе. Обговорювалися різні версії щодо її походження, вигляду та поведінки. Однак у більшості розповідей відчувалась атмосфера страху.
Ба більше, через деякий час зустрічі з людиною-метеликом дивним чином збігалися з низкою трагічних подій у регіоні. Нещастя торкнулись не лише самого міста, а й світу. Через це монстра почали пов'язувати з лихом і трагедіями, адже багато хто переконаний, що його поява передує великим катастрофам. Попри десятиліття дискусій, здогадок і хворих фантазій, ну як же ж без них, природа людини-метелика залишається незрозумілою, в принципі, як і про будь-якого іншого криптида, через що люди містичного складу мозку припускають, що йдеться про позаземну істоту або створіння з іншого виміру, здатне проникати у наш світ через розломи між реальностями. А ось скептично налаштовані дослідники називають земні версії. На їхню думку, свідки могли спостерігати рідкісних птахів. У темряві або під час сутінок їхні силуети та поведінка могли здаватися незвичайними і викликати відчуття загрози. Тож питання залишається відкритим. Ким або чим була ця істота, яку бачили мешканці Пойнт-Плезанта? А може, питання і закрите, тому дослухайте цю історію до кінця, щоб скласти всі пазли докупи, і пам'ятайте про вподобайку. Крім того, в неї з'явилась нова анімація. Події, які стали початком цієї історії, відбулися 15 листопада 1966 року. День був звичайним і нічим не відрізнявся від інших. Увечері дві молоді пари вирішили поїхати автомобілем за місто. Роджер і Лінда Скарбері разом зі своїми друзями Стівом і Мері Малет рухалися шосе номер 62. Дорога проходила повз старий склад боєприпасів, розташований неподалік від Пойнт-Плезанта. У світлі фар на узбіччі дороги вони помітили силует, що стояв у темряві. Спочатку здалося, що це просто людина, яка йде до міста. Однак у постаті було щось дивне, щось, що викликало тривогу. Роджер, який керував автомобілем, зменшив швидкість і відчинив вікно, збираючись запитати, чи не потрібна незнайомцеві допомога. Та коли машина під'їхала ближче, стало зрозуміло, що фігура біля дороги не має звичних людських рис. Коли автомобіль майже зрівнявся з загадковою істотою, вона раптово повернула голову і подивилася прямо на людей у машині. У салоні запанувала тиша. Усі були приголомшені побаченим. Роджер різко розвернув автомобіль і на великій швидкості поїхав назад у місто. Автомобіль із переляканими молодими людьми стрімко мчав дорогою, розганяючись більше ніж до 100 миль на годину. Тим часом позаду летіла фігура, відкидаючи тінь на кузов і видаючи пронизливі крики, що відлунювали вздовж нічної дороги. Коли автомобіль нарешті в'їхав у Пойнт-Плезант, загадкова істота раптово зникла. Налякані очевидці негайно звернулися до місцевого шерифа і детально розповіли про пережите. Цей випадок став першим задокументованим повідомленням про дивну крилату істоту, яку згодом журналіст місцевої газети назвав «людиною-метеликом». Уже наступного дня шериф провів прес-конференцію в будівлі окружного суду, де офіційно повідомив про свідчення молодих людей. Очевидці, які заявляли про зустріч із загадковою істотою, спочатку описували її однаково. Зріст створіння сягав приблизно 2 метрів, за спиною знаходились великі крила, а найбільше вражали очі – 2 яскраві червоні кола, що світилися в темряві. Деякі свідки розповідали, що погляд цих очей мав гіпнотичний ефект. Під час польоту істота не видавала звуків. Лише в першому випадку, який описували родини Скарбері та Малетів, згадувалися гучні крики. Декілька свідків звернули увагу на ще одну цікаву деталь. У силуеті не було чітко помітної голови, а очі розташовувались десь у районі грудей або плечей. Одна з перших свідків, Лінда Скарбері, пізніше розповідала, що пережите настільки її вразило, що вона кілька тижнів не могла заснути. Це було щось зовсім не схоже на все, що я коли-небудь бачила. Ці очі, я досі бачу їх, коли заплющую свої. Уже в іншому інтерв'ю вона говорила так. Голова виглядала наче людська, і в нього були червоні очі, наполовину людини, наполовину чудовисько. Мабуть,
Так це можна було б і назвати. Одразу після першого контакту з монстром місцеві газети підхопили історію, після чого до поліції почали звертатися люди, які стверджували, що також бачили в небі велику крилату істоту, схожу на людину. Одним із найбільш відомих свідчень стала розповідь мешканця сусіднього села Салем Ньюелла Партріджа. За його словами, він спостерігав гігантську істоту з червоними очима, і це сталося приблизно за добу до того, як її побачили 4 друзів під час автомобільної поїздки. Того вечора я сидів на ганку біля свого будинку. У якийсь момент я поглянув у бік лісу і побачив 2 червоні вогні. Спершу не зрозумів, що саме я бачу. Вони не були схожі ні на ліхтарі, ні на фари машини. Просто 2 яскраві червоні точки, що світилися в темряві. Мій пес теж їх побачив. Він одразу насторожився, а потім зірвався з місця і побіг у той бік. Я чув, як він гавкає в лісі, голосно, ніби на когось напав або намагався когось відлякати. Здавалося, там відбувається боротьба, а потім усе раптово стихло. В ту ж мить я побачив, як над деревами піднялося щось велике. Воно швидко відірвалося від землі і полетіло геть. Після цього я пішов у ліс шукати собаку. Думав, може він поранився або застряг десь у чагарниках. Але замість нього знайшов тільки сліди боротьби і трохи крові. Самого пса там уже не було. Пізніше я розповів про все, що бачив, і чим більше згадував той вечір, тим сильніше переконувався. У лісі тоді було щось велике, незрозуміле і дуже небезпечне. З часом кількість подібних розповідей почала лише зростати. 2 добровольців із пожежної команди повідомили, що під час нічного виклику бачили, як велика темна постать пролетіла над дахами будинків. Інші свідки розповідали, що бачили силует, який рухався з великою швидкістю над верхівками дерев поблизу міста. Працівники місцевої в'язниці також заявляли, що помічали у сутінках незрозумілу істоту, яка сиділа на гілці дерева на краю лісу і спостерігала за територією за колючим дротом. Якщо не хочете, щоб Чупакабра товкла ваших курочок, задонатьте на підтримку каналу. А за донат від 100 гривень за цими QR-кодами ви отримаєте відеовдячність, де можете дізнатись про топтання тих чи інших людей в той чи інший період історії. Письменник, дослідник аномального і просто гумовий виріб номер 2, а чому я його так назвав про це згодом, Джон Кіл, який прибув до Пойнт-Плезанта після початку цих подій, писав, що атмосфера в місті була напруженою. Так, відчувалося, що там щось відбувається. Тож я затримався і почав занурюватися в цю історію. Я виявив багато дивних речей, що відбувалися в домівках, і з'ясував, що дуже багато людей щось бачили, але ніколи нікому про це не повідомляли. Протягом наступних місяців історія продовжувала розростатись. У газетах з'являлися нові й нові повідомлення про загадкову крилату істоту. Ще 6, а можливо й 7 людей увірували в монстра округу Мейсон у середу ввечері. Що саме вони побачили, вони не знають, але змогли переконати багатьох, що таке щось бачили. Останніми свідками 6-футової істоти з червоними очима і крилами за спиною стали містер і місіс Реймондслі, Рікі Куні, Вікі Томас і Марсела Беннет. Вони помітили монстра близько 9 години вечора в середу біля будинку містера і місіс Ральфа Томаса в зоні TNT, де цю істоту бачили і за день до того. Найцікавіший випадок трапився з Марселою Беннет. Її зустріч з монстром сталася 16 листопада 1966 року неподалік колишнього заводу TNT. Того вечора вона приїхала до родичів разом зі своєю 3-річною донькою та братом. Коли їхня машина зупинилась біля будинку, вони помітили дивні вогні, що зависли над лінією дерев. Брат Марсели першим звернув на це увагу і сказав: Ти маєш це побачити. Це не літак. Марсела згадувала, що саме в той момент несла доньку до будинку, і раптом поруч з'явилась темна постать. Я щойно відійшла від машини і краєм ока побачила цю істоту. Вона була понад 6 футів заввишки, з пір'ям. Виглядала як гігантський птах, але водночас як людина.
Вона стояла, а плечі й шия були опущені. Я просто не могла зрозуміти, що саме бачу. Запанікувала, і коли спробувала бігти, то не змогла зрушити з місця. Я не могла підвестися, розумієте? Я наче перебувала в трансі. Коли я нарешті змогла встати і змусити ноги рухатися, то зрозуміла, що коліна роздерті, руки теж, а обличчя було в піску. Я майже нічого не бачила. І мені здалося, що я почула, як істота злетіла з дуже гучним шумом крил, що били по повітрю. Ми замкнулися в будинку. Але це був ще не кінець. Істота рухалася навколо дому та зазирала у вікна. Ми викликали поліцію, але до моменту її прибуття створіння вже зникло. Тема набирала нових і нових сюжетів. У ті ж місяці мешканці Пойнт-Плезанта почали повідомляти і про інші дивні дива в небі. Над територією вже згаданого заводу TNT спостерігали яскраві кулі. Деякі об'єкти зависали над землею, а потім рухались так, ніби не підкорялись законам фізики. Частина очевидців стверджувала, що бачила людину-метелика і дивні літальні об'єкти одночасно. Інші ж описували апарати, схожі на сигари або диски, приблизно від 1 до 2 метрів у діаметрі. Вони мали різнокольорові вогні – червоні, жовті, зелені й білі, рухались безшумно і зникали так само раптово, як і з'являлись. Письменник Джон Кіл також писав, що і сам неодноразово спостерігав дивні світлові об'єкти. Я почав бачити їх на власні очі. Це було за межами уяви. Це були надзвичайно яскраві вогні, які могли зависати в повітрі. Якщо посвітиш на них ліхтариком, вони реагують, спалахують у відповідь. Я бачив багато таких польотів. Насправді бачив їх стільки, що вже й не зміг би порахувати. Остання хвиля свідчень про людину-метелика припадає на 15 грудня 1967 року, коли протягом одного дня десятки людей заявили, що бачили її. В той же самий день місто сколихнула трагедія. В годину пік обвалився один з мостів, а саме Срібний міст. Десятки автомобілів разом із людьми впали в холодну річку. У катастрофі загинуло 46 осіб. Офіційне розслідування показало, що причиною обвалу стало руйнування одного з несучих елементів, який через зношення і конструкційні недоліки не витримав постійного навантаження. Але попри це, мешканці почали пов'язувати трагедію з Мотменом, адже після обвалу, як я казав секунду тому, його більше ніхто не бачив. Його почали називати провісником лиха, і, як згодом з'ясується, крилаті істоти з'являлись і в інших частинах світу незадовго до великих трагедій. Джон Кіл вважав, що подібні предвісники завжди існували в культурах різних народів. Ці істоти завжди були тут. Індіанці та американці називають їх громовими птахами. На сході ж їх називають гарудами. Гаруда – це міфічна істота, цар птахів в індуїстській та буддійській міфології, що зображується як антропоморфний орел. Один із перших випадків, пов'язаних з катастрофами і водіннями створінь, відбувся в Вельсі, що в Великій Британії. У 1926 році шахтарі повідомляли, що бачили біля своєї шахти дивну крилату фігуру. Місцеві мешканці назвали її «Фантом». Боже, як оригінально. І згадували, що зустріч із нею викликала сильне відчуття тривоги. Через кілька днів на шахті стався вибух, внаслідок якого загинули десятки людей. І після трагедії повідомлення про загадкову постать припинилось. Мені здається, що просто шахтарі були зайняті похоронами. У 1978 році поблизу німецького Фрайбурга шахтарі збиралися спуститися в копальню на ранкову зміну. Біля входу до тунелю вони помітили постать високого чоловіка в чорному одязі, який стояв спиною до них. Присутні не могли пояснити, як він опинився всередині, і окликнули його, вимагаючи вийти. Фігура повільно повернулася. У цей момент стало видно червонуватий блиск в очах, а замість плаща виявилися великі крила. Істота розкрила їх і почала рухатися в бік шахтарів. Вони втекли, не чекаючи подальшого розвитку подій. Через годину пролунав гучний вибух, і частина шахти обвалилася. Стався підземний витік метану,
який з невідомої причини загорівся і спричинив катастрофу. Якби шахтарі розпочали свою зміну як зазвичай, усі б загинули. Багато людей вважає, що Мотмен врятував їм життя, тоді як інші ж переконані, що саме він спричинив аварію в шахті. Одна з найцікавіших історій для нас стосується Чорнобиля. За кілька днів до катастрофи працівники електростанції почали повідомляти про дивну фігуру в чорному, яка з'явилася поблизу огорожі. Її бачили переважно в сутінках. Постать стояла в тіні і спостерігала, а потім зникала серед дерев. За день до катастрофи одна з працівниць вбігла до сторожки з криком і панічно розповіла, що бачила чорну постать із червоними очима, яка вийшла з лісу і видавала дивні скрипучі звуки. Створіння зупинилося неподалік, подивилося на неї, після чого розправило крила і полетіло. Після вибуху 4-го реактора історії не закінчились. Деякі рятувальники та пожежники стверджували, що бачили в небі темний силует, схожий на великого птаха. Дуже дивний випадок описали пілоти одного з гелікоптерів, коли вони пролітали над зруйнованим реактором і скидали відкрите ядро суміш піску, бору та інших матеріалів. Раптом вони помітили, що до їхньої машини наближається надзвичайно велике створіння з крилами і червоними очима. Пілоти намагалися уникнути зіткнення і ледь не розбилися. Монстр різко змінив траєкторію і пролетів повз. Шокований екіпаж не міг повірити власним очам, а керівництво не повірило пілотам, списавши це на галюцинації, спричинені контактом із великою дозою радіації. Подібні історії з'являлися і в інших частинах світу. Перед аварією на японській АЕС Фукусіма у 2011 році повідомляли про чорну крилату істоту, яку бачили за кілька днів до землетрусу та цунамі. У Нью-Йорку згадували про незрозумілий силует в небі напередодні подій 11 вересня. У Москві в 1999 році також розповідали подібні спостереження перед серією вибухів у житлових будинках. Сьогодні жителі боліт теж ставлять запитання, чому в їхній столиці лунають вибухи. Що ж, думаю, це пов'язано з невідомими і таємничими дронами. До речі, про дрони. Хочу вам подякувати. За 2 попередні відео ви разом з підписниками інших моїх колег по цеху зібрали майже 50 тисяч гривень для 156-ї ОМБР, яка зараз на Покровському напрямку робить смерть ворогам. Але ціль збору все ще не досягнута, і призи чекають на своїх переможців. За донат від 200 гривень за цим QR-кодом або за посиланням в описі візьмеш участь у розіграші наушників Marshall Major 4 та 2 павербанків, які, як ми знаємо, в хазяйстві завжди потрібні. Ось так виглядають навушники. В мене такі самі, тільки другі. Сума збору 128 тисяч гривень. Ціль – 2 антени Skyrazor варта для підсилення роботи розвідувальних дронів. Важливо! Якщо донатиш не з моно, в коментарі вкажи ім'я та імейл чи телефон, щоб з тобою можна було зв'язатись при виграші. Після перших повідомлень про зустріч із людиною-метеликом у суспільстві розгорнулася гаряча дискусія. Очевидці були переконані, що бачили щось незвичайне, але багато дослідників намагалися знайти раціональне пояснення. Наприклад, зоологи висували різні версії. Спочатку доволі адекватні, але згодом фантастичні. Пам'ятаєте, на початку я говорив про ефект очікування? Одним з його прикладів є упередженість експериментатора. Дослідник може несвідомо впливати на результати дослідження, підтримуючи дії учасників, які підтверджують його гіпотезу. Тож найекзотичнішою гіпотезою стала думка, що люди могли бачити мандрівного альбатроса – птаха з найбільшим розмахом крил серед усіх сучасних видів. Проте альбатроси мешкають у морських районах Південної півкулі і не з'являються в центральній частині Північної Америки. Наступного дня, після появи новин про події 15 листопада 66-го року, шериф округу Мейсон Джордж Джонсон висловив і своє припущення. На його думку, очевидці могли побачити надзвичайно великого представника родини Чапель. Проте з накопиченням свідчень ця версія почала викликати сумніви, адже найбільша відома чапля може досягати приблизно 1,5 метра заввишки і мешкає переважно в Центральній Африці та Південній Азії. За словами очевидців, зріст загадкової істоти перевищував 2 метри.
Американський зоолог із Університету Західної Вірджинії Роберт Сміт запропонував інше пояснення. Він проаналізував описані свідчення і дійшов висновку, що вони можуть відповідати канадському журавлю, поширеному птаху Північної Америки. Дорослі журавлі можуть виростати приблизно до 1,20 см, а розмах їхніх крил іноді сягає 2 метрів. Пір'я має сіруватий колір, а на голові розташована характерна червона ділянка шкіри. У темряві або при штучному освітленні ця ділянка здатна відбивати світло і виглядати як яскраве червоне сяйво. Попри те, що канадські журавлі рідко трапляються поблизу Пойнт-Плезанта, вони можуть пролітати через цей регіон під час міграції. Місцеві мешканці могли просто не впізнати незвичайного птаха, особливо вночі. Проте і ця версія сумнівна. Журавлі не затримуються в одному місці надовго, тоді як повідомлення про людину-метелика з'являлися протягом усього року. Плюс пам'ятайте, розмір має значення. Журавлі менші за мотмана. Деякі ж дослідники припускали, що ця історія – прикол. Наприклад, під підозру потрапили робітники з будівельного майданчика неподалік. Припускали, що під час нічних змін їм було так нудно, що вони могли лякати місцевих жителів. І згодом кілька людей зізналися, що запускали в небо гелієві кулі з прикріпленими до них червоними ліхтариками. Втім, це пояснення не розв'язує всіх суперечностей. Свідки повідомляли про появу істоти з очима, що світяться червоним, майже щодня протягом тривалого часу. Важко уявити, щоб хтось регулярно влаштовував подібні розіграші протягом багатьох місяців. А от питання, звідки взагалі взялася історія про червоні очі? Зрозуміло, що з газет. Але якщо переглянути ці публікації уважно, а не лише читати гучні заголовки, то в статтях чорним по білому написано: ніхто з перших очевидців жодного разу не говорив про очі, які світяться самі по собі. Цю деталь придумали журналісти для кращих продажів. Початкові ж свідчення звучали інакше. Люди розповідали, що коли світло автомобільних фар попадало в істоті в очі, вони відбивали його червоним кольором, подібно до дорожніх знаків. А це вже зовсім інша річ, і різниця тут важлива, бо наразі невідомо жодної тварини з біолюмінесценцією очей, тобто так, щоб вони світились. Таку рису приписують вигаданим істотам, демонам чи дядькові Миколі, який проснувся з перепою. І для журналістів такий образ, звісно, звучав значно ефектніше. Дослідник паранормального і скептик Джо Нікол пов'язує розповіді про людину-метелика зі спостереженнями звичайних смугастих сов. Він припускає, що сяючі очі могли бути звичайним оптичним ефектом, червонуватим відблиском, який виникає, коли світлофар або інших джерел відбивається від очей деяких тварин. Він також провів експеримент, який показав цікаву річ. Люди, що проїжджали повз об'єкт розміром із сову з червоними відблисками замість очей, часто неправильно оцінювали його габарити. У багатьох випадках вони буквально збільшували їх удвічі. І важливо, що експеримент проводився в спокійних умовах, без паніки і сильного емоційного напруження. У реальному житті, коли людина налякана, мозок малює ще гротескніші образи, та й пам'ять наша взагалі ненадійна. Мозок любить домальовувати відсутні деталі, змінювати масштаб або прикручувати вже побачене. Тому свідчення очевидців у подібних історіях часто виявляються неточними, навіть якщо самі люди переконані у протилежному. Наприклад, автор забув, що винен мені 20 тисяч гривень. Важливу роль в популяризації пліток про людину-метелика створила і сама атмосфера в місті. Історія про загадкову крилату істоту почала поширюватися серед мешканців і поступово перетворилась на своєрідну місцеву легенду. З'являлися нові оповіді, які спочатку звучали як алкогольний делірій, але з часом сприймались дедалі серйозніше, тому образ людини-метелика ставав дедалі фантастичнішим. На думку скептиків, саме такий масовий психоз міг вплинути на спогади очевидців і сформувати складну мережу свідчень. Чим більше дослідники намагалися пояснити феномен людини-метелика, тим частіше виникала одна й та сама проблема. Свідчення про її зовнішність і поведінку настільки відрізняються від знайомих видів живих істот, що багато людей почали шукати пояснення за межами традиційної зоології. Так з'явились численні гіпотези альтернативщиків.
Одна з їхніх теорій припускає, що загадкова істота походила з іншої реальності і проникала в наш світ через тріщини в презервативі, в антиматерії. Поряд із цим існує інша гіпотеза, пов'язана з військовими експериментами. Перші повідомлення про Мотмена надходили приблизно за 8 кілометрів на північ від Пойнт Плезента. Саме там розташовувалася велика покинута військова територія. Під час Другої світової війни на цій ділянці працювали завод і склад боєприпасів. Після завершення війни територія залишилася безлюдною. Прихильники теорії змови вважають, що на цій території після війни могли розробляти нові види зброї або проводити дослідження, пов'язані з біологією, що полягали у схрещуванні людей і тварин. Але в певний момент все вийшло з-під контролю. Тріснув презерватив. Дехто ж переконаний, що Мотмен насправді є гіперборейцем з Житомира, розумний прибулець, який прилетів на нашу планету і виконував роль шпигуна, який досліджує людей і оцінює рівень нашого розвитку. Його поведінка не була типовою для тварин, а свідчила про цілеспрямовані дії. Він з'являвся переважно вночі і переховувався вдень. За весь час не було зафіксовано підтверджених випадків нападу на людину. Проте не забуваємо історію, яку ви почули кілька хвилин тому про бідне Пісєтко. Частина людей все ж переконана, що після обвалу Срібного мосту в Пойнт-Плезенті істота зникла назавжди. Інші ж вважають, що вона продовжує з'являтися в різних місцях. А хочете прикол? Насправді, під час обвалу мосту в 1967 році жоден свідок не повідомляв, що бачив Мотмена в момент самої катастрофи. І це цілком зрозуміло. Місто переживало найбільшу трагедію у своїй історії, тож увага людей була прикута до загиблих, поранених і наслідків аварії. Розмови про зв'язок між Мотменом і обвалом з'явилися вже пізніше, коли трагедія почала обростати чутками та спробами знайти в ній прихований сенс. Важливу роль тут відігравав уфолог Грей Баркер, мужик, який перший придумав людей в чорному. Саме після виходу його книги в 1970 році широка аудиторія вже за межами Пойнт-Плезента вперше побачила цю історію як єдиний сюжет, у якому поява загадкової істоти наче передувала катастрофі на мосту. І вже саме після цього виникла ціла хвиля історій про червоні очі, які з'являлися напередодні катастроф у різних місцях. Ймовірно, в тих місцях, де був схований водний. Новий інтерес до цієї історії зріс у 2002 році після виходу художнього фільму, присвяченого Мотмену. Це спричинило нову хвилю повідомлень про монстра. Люди почали публікувати старі фотографії та відеозаписи, які, на їхню думку, містять зображення людини-метелика. І найчастіше ці матеріали походять із місць, де сталися катастрофи. До речі, за цей фільм з Річардом Гіром у головній ролі його творці вибачались, адже надихнулись книгою однієї з ключових фігур цієї історії, спогади якої ви чули. І ця людина Джон Кіл, автор книги «Пророцтва людини-метелика». Джон Кіл був американським журналістом і письменником, який до історії з людиною-метеликом уже мав сумнівну репутацію автора текстів про дивне, незвичайне й аномальне. Поява Мотмена стала для нього ідеальним подарунком долі. У маленькому містечку панувала тривога. З'являлися розповіді про дивну крилату істоту. Місцева преса підхопила тему. Мешканці почали дедалі активніше ділитися власними спостереженнями й домислами, а Кіл умів працювати саме з таким матеріалом. Поруч із реальними свідченнями він придумував власні інтерпретації й фантазії. Описував дивні телефонні дзвінки, появу загадкових постатей та натяки на зв'язок між окремими протилежно різними подіями. Через це його книга «Пророцтво людини-метелика» і зробила з локального масового психозу світову легенду, адже вона вважається найвідомішим документальним джерелом про історію Мотмена. Значна частина того, що пізніше почали пов'язувати саме з Кілом, насправді вже була проговорена раніше в іншій книзі, яка вийшла напередодні і належала його колезі та приятелю Грею Баркеру, людини, яка варилася в уфологічному середовищі з 50-х років. Він одним із перших серйозно взявся за події в Пойнт-Плезенті і почав вибудовувати з розрізнених свідчень цілісну історію. Підсумком стала книга про Мотмена під назвою «Срібний міст», і навколо неї згодом закрутиться вся головна міфологія Пойнт-Плезента. Але тут є одне «але».
Після смерті Баркера почали з'являтися документи, листування та приватні свідчення людей, які добре його знали. З'ясувалося, що перед публікою Баркер грав роль серйозного дослідника НЛО, але в особистому спілкуванні висловлювався зовсім інакше. У своїх листах він зізнавався, що не вірить у те, що пише, що окремі сюжети просто додумує і дивується, що Джон Кіл може сприймати подібні речі настільки серйозно. Далі історія стала ще менш пристойною. Один із його знайомих розповідав, що спеціально вигадував для Баркера історії про прибульців. Потім виявилося, що ще один його давній приятель сказав, що постійно писав для нього статті про НЛО, фактично підтвердивши те, про що давно здогадувалися скептики. Образ уфолога був для нього вигідною роллю, ніж світоглядною позицією. Це давало йому популярність, продажі та цілком земний прибуток. Тож, як бачите, один із ключових сюжетів всієї легенди про Мотмана з'явилась завдяки людині, яка ставилась до уфології як до можливостей заробити на телепнях, що вірять в позаземне. А сьогодні ця історія приносить гроші і самому містечку, адже історія Мотмана перетворилась на повноцінний туристичний бренд. До речі, про підприємливих людей. Я маю для вас оголошення. Тому, якщо ви пов'язані з малим бізнесом в Україні або самі є його власником, слухайте уважно. Я знімаю відео на YouTube вже більше 3 років, а за рекламою до мене звертаються одні й ті самі обличчя, які зазвичай є гігантами в своїй ніші і мають окремий штат людей для просування. А як щодо бізнесів, які тільки починають або не так сильно профінансовані? В найближчі місяці я планую підтримати вас на своєму каналі. Мета проста – допомогти вам отримати більше клієнтів, а моїй аудиторії дізнатись про якісні та цікаві українські товари і сервіси. Глядачів прошу не кіпішувати. До відбору рекламодавців я підходитиму дуже прискіпливо. Оберу лише ті бренди і продукти, які, на мою скромну думку, справді можуть стати корисними та цікавими для вас. Наприклад, я із задоволенням прорекламую бутік для дорослих і дам вигідний промокод своїм глядачам. Або ж розповім про онлайн чи офлайн книгарню, в якій можна придбати гарну літературу українською. Для відібраних українських брендів вартість реклами буде знижено вдвічі. Тому, якщо ви є власником малого бізнесу або маєте знайомих підприємців, переходьте в опис під відео та заповнюйте заявку на участь. Перший щорічний фестиваль, присвячений цій істоті, відбувся у 2002 році. З того часу подія стала регулярною і збирає в середньому близько 10-12 тисяч людей щороку. У 2003 році в центрі Пойнт Плезента встановили металеву статую Мотмана заввишки близько 12 футів. Через кілька років у 2006-му відкрився музей і дослідницький центр, присвячений цій історії. Офтоп. Дякую, Сергій Віталійович. Завдяки вам файне місто тепер не проводять в Тернополі. Молодець, здобули. Популярність людини-метелика вийшла за межі реального міста не лише через книги, документалки і художні фільми, а й завдяки іграм. У 2025 році Мотман з'явився у грі Fortnite як окремий костюм під час події Fortnite Mares. А у Fallout 76 ця істота, тобто Мотман, стала важливою частиною місцевого фольклору в постапокаліптичному світі гри, де вона представлена у вигляді різних мутованих форм, що можуть поводитися як агресивно, так і нейтрально щодо гравця. А на сьогодні це все. Діліться вашими враженнями про цю історію. Пишіть про криптидів вашого села, ставте вподобайки і до наступного. Та пам'ятайте, що історія – це сексуально, а я ваш бугімен.